Не чіпай, зірветься. Про смертельну загрозу, що приховують боєприпаси часів Великої Вітчизняної, рятувальники попереджають без зупину. Здебільшого натрапивши на них, люди викликають саперів. Та бути обачними і розсудливими надзвичайники вирішили навчити і молодь. Донедавна проводили лекції безпеки в школах, тепер навідались до педагогічного університету. Як сприйняли студенти їхні застереження, знає Ірина Дідух. Протипіхотні, мінометні, протитанкові міни та снаряди часів Великої Вітчизняної війни. З таким арсеналом приїхали рятувальники до Вінницького педуніверситету. Щоправда, боєприпаси навчальні, посібники для лекцій безпеки. Зазвичай їх проводять для школярів. Але цього року надзвичайники вирішили і студентам відбити охоту чіпати руками небезпечні знахідки. Я їх раніше бачив лише в музеях, так і то, що в шкільному віці. Вони мене так сильно не цікавили, як коли був зміст програми і зміст якраз показують і вживу, і на відео, то воно якось більш мені зрозуміліше. На відміну від школярів, студентів не жаліли. Демонстрували відео з реальними наслідками вибухів мін та снарядів. Це саме той випадок, кажуть рятувальники, коли потрібно вчитись на чужих помилках. МС-7, МС-4, яких достатньо просто наклонити, взяти в руки, пройти рядом, стукнути ногою поряд, і він вже свої дії, він виконує свою роботу. На лекцію безпеки прийшло 100 студентів. Побачене їх зачепило, аж до ідеї побувати на саперському полігоні. Це досить актуально в теперішніх умовах сучасних України. Також я думаю, що було б корисно і цікаво, так як ми бачили на відео, запропонувати студентам такі виїзні якісь заходи на полігоні, щоб ми це бачили не тільки на відео, а власне і своїми ділилися враженнями і бачили це наживо. Над пропозицією рятувальники обіцяли подумати. Що ж до небезпечних знахідок, зазначили, цьогоріч вже знищили майже 400 боєприпасів. Але менше їх не стає. Земля весь час повертає людям смертельні скарби минулої війни. Ірина Дідух, новини телеканал «Віта».